У Дніпрі на вулиці Володимира Антоновича збили 6-річну дівчинку. Сталося це близько 9-ї ранку. Попередньо водій не помітив дитину, коли вона вийшла з іншої автівки і переходила дорогу. Постраждалу забрала швидка. Дівчинку в шоковому стані відвезли до реанімації обласної дитячої лікарні. Її стан медики називають тяжким, але запевняють, шанси на одужання високі. Черепно-мозговая травма и тяжелый перелом бедра. Сейчас ребенок стабилизирован, явления шока купированы, и на данный момент ребенок находится в операционной. Хирурги-травматологи проводят ей операцию по стабилизации отломков бедра правой нижней конечности.